На Миколаївщині протестують бійці 53-ї окремої механізованої бригади. Частина прибула на полігони із зони антитерористичної операції. Втім, елементарних умов для перебування тут немає. Намет один на 150 чоловік, ліжок не вистачає. Хлопці кажуть, вже четверту добу без їжі та питної води. Тому пішки за 45 кілометрів вирушили до обласного центру, аби у військовій прокуратурі нарешті почули слово солдата. На полигоне же есть баня. Есть, конечно, баня. В лужах купаться. Бійцям 53-ї окремої механізованої бригади увірвався терпець. Вояки по 8-10 місяців були на передовій – на Луганщині. Зараз частину передислокували на Широколанівський полігон. Бідкаються. Чотири дні не можуть облаштувати місце для проживання. Немає з чого. Там некоторі навіть по троє суток в бехах спали, тому що немає де переночувати. Некоторі спали в калюжах. От наші речі їдуть. Коли почали... Просто-напросто, коли ми почали кипіш садити, починають речі наші вести. І наше начальство нас починає намагатися доганяти і каже, давайте, що вас не устраює. Найважче доводилось з продуктами та водою, розповідають військовослужбовці. Посеред поля, аби напитися, топили сніг у відрах. Ми питались за свої гроші, спали на такому снігу. Сьогодні в 9 годин з'явився якийсь гарячий чай і їда в виді макарон з водою, якусь палку колбаси, наверное, одну порізали. Накидали туди, це типа їда. Про елементарні санітарні умови годі говорити. Більшість не бачили лазню від грудня. Палатку натягнули, там грязюки, отак, ось, посмотрите, от, на ноги, це тільки це. Все в грязюки, все в цьому. Обратитися нікому не можемо, обращаємося, все отак раз на морозі і ходять. Ніхто нас не слухає. 6 годин пішки по трасі. Потім допомагають волонтери. Пересаджують в автобус. Хлопці сподіваються, що їх почують у військовій прокуратурі. Я прийшов в армію добровольно, для того, щоб повернути границі 91-го року. І щоб ніхто на неньку Українку більше не ліз. Їх вивели сюди для того, щоб вони проходили... Що проходили? Бойове злагодження? Навчання проходили в таких скотських умовах. Я вибачаюся, але ті мільйони, які в нас списуються на нашу армію, вже давним-давно можна було б облаштувати якісь хоча б місця дислокації. Аби не бути багатослівними, військовослужбовці 53-ї окремої механізованої бригади показують і журналістам, і волонтерам, і представникам оперативного командування фотографії та відео з полігону, які встигли записати на мобільні телефони. Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, в опу видно этого. На каждой кровати лежит как минимум по 3 человека, меняясь, чтобы поспать. Условия на полигонах тяжелые. Условия на фронте были еще тяжелее, я вам скажу. Много раз тяжелее, но там, чтобы кто-нибудь оставлял позиции, ну, за все время, ну, куда-нибудь до магазина сбегать. Відтак всі факти ретельно перевірятимуться. На Широколанівському полігоні вже розпочалось службове розслідування за недбальство. Сказати правду чи неправду, для цього треба розібратися. Для цього я сюди і прибув, розібратися, якщо такі факти є, однозначно позиції, їх треба виправляти, іскоренять. Після пояснень всі бійці повернулися до місця дислокації бригади. У військовій прокуратурі пообіцяли, карати за самовільне залишення полігону не будуть. Анна Бурейко, Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.